Хай полагається після Пасхи, ми з вами не зустрічалися, то я хотів би з вами привітатися, як положено. Христос воскрес! Христос воскрес! І Христос воскрес! Дай Боже, щоб Господь Бог нас оберігав, допомагав в Тисманському районі, щоб ця вся команда збереглася до другої Пасхи, щоб ви мали задоволення від тої роботи, що ви робите. А приємно, коли десь трошки, хоч вже покращується, знаєте, коли їдеш і десь наведено порядок. Попри лікарні я вчора приїжджав і об'їжджав повністю район, кажу, чого. Значить, то де побілені вже всі і бордюри, все, дерева є з лікарні, Володимир. Я хотів би в першу чергу подякувати вам, бо скільки я вже пам'ятаю себе 7 років на Кіцманщині, жодного разу не було такого порядку наведено в вашому саду. Кругом лікарні, я обійшов кругом вас лікарні, усе повністю. Настільки приємно, що сьогодні, напевно, туди буду до вас не лікуватися, а відпочивати. Дивіться на красу природи. Немає того лікаря, який лише дерева пилив, а порядки наводив, ви навели. Тому я вважаю, що ви достойно справилися вдвойні, тому що ви навели порядок. Крім того, там треба буде допалити ті, що лишилися по праву кроку. І думаю, що кожен повинен взяти приклад. І я ще всій території не був у вас, але я постараюся бути на кожному ділянці, подивитися, як ви навели коло себе порядок коло своїх приміщень. Шановні, значить, хотів би нашим хлопцям подякувати, керівникам адміністрації всім, які по 3 дні ми ходили, розбивку робили по трасах, казали, що дуже велику роботу проведено, що я мушу, але ні один. Жоден не подзвонив, не сказав, може би ми десь перед тим, як провести нараду по суботнику, поїхали, розбили, дякую економіці, житлово-комунальному, аграрникам, всім. Тому що, ви знаєте, так десь відношення, я вже казав Надії Йосипівні, що я пропрацював вже не один рік, і в заступниках все життя, і щоб голова десь йшов і робив підготовку чи до суботника, чи по снігу, коли сніги були, ні один жоден не подзвонив, що треба, може, вечором, ночі подзвонити комусь. Треба вам просто думати. Це я таке, я кажу свою думку, але подальше, коли ви будете керувати, і знаєте, що якщо керівник є старший, то ви мали би хоч зателефонувати і сказати. Я постарався до вчорашній день повністю розбивку зробити без вас всіх по обід раз. І обі траси визначив без того. Значить, будете приймати участь разом зі мною, з сокирою та й положеністю з ножовкою, будемо водити порядок. Але думайте надалі, що є для того, якщо ми об'явили, що у вівторок 10-й годині ми проводимо нараду по проведенню толоки, то повинні би хоч хтось запитатися, що ми маємо робити, де ми маємо робити, як ми маємо робити. Ніхто. І це мене десь трошки турбує. І десь недовіра та ваша до мене, а моя до вас набагато все віддаляється, по суті, у тому, що я десь більше довіряю, більше стараюся йти на вам на уступки, а десь хтось по цьому не думає. Ну, Родіон Іванович, хоча заказував за ці вихідні тим, хто не ходить на нараду, це почта, Укртелеком, інші структури, це було доручення мною дано, я забрав вихідні. Значить, за ці дні у нас таких надзвичайних ситуацій не було, за винятком того, що десь там трава горіла, десь будинок згорів, десь один у брусниці, по суті, задихнувся і помер. Таких більше ситуацій не було по надзвичайних. По поліції у нас робота проводиться, і хочу сказати про те, що ви, напевно, дивитеся сайти, дивитеся газету, наскільки є сьогодні десь керівник на своєму місці. От Олен Валентинович 2 місяці у Кіцманському районі, але згадайте попередні роки, де було скільки розслідувано і проведено, вже виявлено і крадіїв, злодіїв і так далі. Я хотів би від імені адміністрації подякувати вам за ту роботу, тому що відчувається, що Кіцманський район стали роки ті злодії, які думали ще красти, що в Кіцманському районі не прийдуть в другі райони. Ну, вони знають, що ви і Вижницький район курують, коли прийдуть до Івано-Франківщину. Це на повному серйозі скажу, що бо завжди кажу, що ви знаєте, від одного керівника нічого не залежить. Залежить від колективу, залежить. Як керівник налаштує роботу, так воно і буде
працювати. Колектив завжди дивиться на лідера і бачить, що якщо лідер на своєму місці і вміє поставити завдання, запитати, але ще знає, як поставити завдання, тоді результат є. А якщо керівник не знає сам, що має робити, та й не знає, що поставити завдання підлеглим, тоді роботи ніякої немає. Тому я би хотів звернути увагу. Ми з вами сьогодні нараду проведемо зовсім по-іншому. Кожен не буде доповідати, тому що я знаю, що зроблено за тиждень, що ви маєте зробити. Ми сьогодні ставимо завдання по толоці, яка буде проводитися в Тисманському районі. Перша толока, яка прийшла, я хотів би всім подякувати, тому що всі прийняли участь. Без винятку, приємно нам було, що адміністрація відпрацювала в парку, тому що люди будуть відпочивати в парку і кожен десь скаже гарне слово. Районна рада, ви бачили, що коло кінотеатру, коло свого приміщення, де є власність, кінотеатр прибирали. Інші всі організації на своїх об'єктах і в цілому територію району. Ми завжди з вами проводили 4-5 толок в зв'язку з тим, що територія була дуже велика. Значить, М-19, яка йде з, я беру від Яблонівки, не беру аж від Заліщик, до цього, до Мамаєців, ми у ту сторону жодного вже кроку не зробимо. Чому? Я сьогодні мав розмову зранку вже з головою Лашківської сільської ради. Ми завжди за ними прибирали, вони собі думали, що це має адміністрація їм навести порядок. Значить, лікарня зробила за межі Тісмання, аж вийшла до дороги, яка йде на об'їзну. І друга сторона ПМСД і терцентр зробили, навели порядок. Далі голова сільської ради робить, я вже всі межі вивчив, де є по-настоящому, тому що ОТГ створилася до яра, до того моста проходить Лашківська ОТГ. Після того ліва сторона, як їхати на Чернівці, Лашківська ОТГ має поле, яке приєднується до лісосмуги, яка йде аж до Желізної дороги. Ліва сторона, права сторона, це Лужанські поля, це Мамаєвське ОТГ. І Мамаєвське ОТГ, Радіон Іванович, сьогодні дзвонить, що вся територія від Желізної дороги і аж до Яра, до цього, до Лашківки, за Фортуну, має робити Мамаєвське ОТГ. Це їх буде ближче. Знак той, що Кіцманський район, при уїжджаючи з Чернівців на територію Кіцманського району, не будемо ми малювати, тому що воно надходиться на території ОТГ, і ми не можемо газдувати на чиїсь території. Тому я думаю, що ми, заїжджаючи з Залішівського району чи з Заставнівського району на Кіцманщину, ми помалювали, проявили ініціативу районна державна адміністрація, знайшла краску за свої гроші, там допомогло де білою краскою, помалювали, і це є обличчя нашого району. З тої сторони вони повинні помалювати, тому що я вчора їхав до Чернівців, побачити, як там проводиться. Не бачив я там, щоб вони вже проводили толоку, значить, я думаю, що вони відуть цього тижня. Чому ми говорили з вами, що ми постараємося на пізніше проводити толоку, але будемо проводити в четвер, тому що ви бачите, що температура до 20 градусів і вже зелені порослі почали листочки кидати. І щоб ми не затягувалися, щоб не говорили люди, що ми не по Божому поступаємо, ріжемо дерево, коли вже сокорух. Ну, сокорух вже пішов, але ви знали, що плодові дерева гріх рубати, а ці кущі, які є, дикі порослі, можна рубати протягом цілого року, тому що вони не допомагають природі, а шкодять. Дехто один мені товариш сказав, що коли ви рубуєте порослі, ми зменшуємо кисень і погано по тому дишиться. Я тому товаришу казав, йому 72 роки, що може залізати у любу смугу, дихати зранку до вечора на всі легені. Але попри то може доводити порядок. Якщо він вважає, що ми зменшуємо виділення кислороду, то він помиляється, тому що ці дерева, які є порослі, вони лише тільки засмічують території і приводять в непривабливий стан території саму. І по-друге, ви бачите, що зараз Добівецька дорога на Добівці, ми ремонтуємо, вона вже майже зберігається. Чому вона не зберігалась? Тому що дерева затіняли повністю дорогу, і коли дощ випадав, чи навіть сніг сходив, то дорога розбивалася в зв'язку з тим, що не провівалася, і по суті вона постійно була залита водою. Сьогодні вже більш-менш ця дорога зберігається. Сьогодні ми все ж таки, нам до Пасхи вдалося зробити дорогу
аж від Мамаївців до Яблунівки. Заходя до заправки, ми зробили повністю всю ямковий ремонт. Далі туди заставлені скрижами, на ямки не кинули, тому що не встигли, де будемо вже далі все продовжувати. Я би хотів подякувати і Василю Євгеновичу разом з людьми, і нашим хлопцям двом, які відпрацювали, і Сандуляк Іван Іванович, і Юрій Васильович. Не було нарікань на них. Ви знаєте, що це опасно сьогодні проводити ремонтні роботи, тому що люди, які на євробляхах, вони або не дружать з дорогою і з правилами, або та їм кажуть, що купив машину, купив права, ще купив євробляху на свою голову і дивишся, вони літають, дивишся тут по кіцманю, ми проводили, я вже вийшов до них на дорогу, ну йде на такій скорості, ну видиш, що люди працюють, та спів скорість. Друге питання, якщо хтось сьогодні може сказати, що ДЕК і райвпозор може зробити своїми силами навести порядок, то та людина або не дружить з головою, або не дружить з собою, тому що 6 чоловік в одній бригаді залишилося, 6 чоловік в другій. І, по суті, з грудня місяця вони зарплату ще не отримали. І сьогодні ямковий ремонт проводити, хто дивився по телебаченню, показували, як міряли температуру асфальту, де привозять асфальт 140 градусів. Найбуде 120 градусів асфальт нагрітий, і плюс ще сонце гріє, припікає асфальт, попробуйте у таких умовах робити. Якщо би я не уходив у їх положення і не був ті депутати, які на сесії районної ради задають питання, які жодного разу не були на дорозі і не мають поняття, що таке робити ямковий ремонт, що таке робити ремонт, вони задають питання, чого в дощ. Да. Є такі моменти, що виїхала машина з заводу з асфальтом, і асфальт не можна залишити на другий день або переробити його поново. Ми змушені видувати вітродувками, висушувати ямки і ставити асфальт. Але той, хто не розуміється, він, знаєте, я якщо не доктор, то я не кажу, як операцію робити, я лише загально координую роботу, а вони знають більш, як спеціалісти, як вони мають робити. Тому на сесіях оце, що від Батьківщини тоді депутати задавали питання, і то такі провокативні питання, які не розуміють ні в чому світовий рядок. Ну, правда, дорожній майстер, ви маєте конкурента Василь Євгенович або Руслан, маєте конкурента, тому що Леся може претендувати на любу з ваших посад, тому що вона дуже хорошо розбирається в дорогах, і з сьогоднішнього дня вона для мене дорожній майстер, який краще розбирається, чим я і ви. І тому не треба це робити. Після Пасхи я вже можу сказати правду, тому що я старався страсний тиждень стриматися. Тому ми будемо старатися допомагати вам. Але я прошу вас, значить, завтра Василь Євгенович трактор, то, що ви будете, яка завтра, в четвер, ви будете своїм організацією наводити порядок і проводити суботник на естакаді. Естакада ваша повністю, і трактор, по тому я прошу всіх, значить, ви повинні мати з собою мішки, старі, які маєте мішки, можливо, від добре, від чого, тому що сьогодні закупити адміністрація немає за які кошти. Хоча, Іван Васильович, якщо б будівельні магазини хтось нам міг подарити, хоча 100 мішків, я думаю, вони б не збідніли, то ви зверніться до них. Рукавиці всі адміністрація має всі, тому що подарив мер. Голова ОТГ, де ми були на суботнику, я думаю, що ви не думаєте, що одноразові, що ви маєте використати їх, тому що кожен раз будуть вам давати рукавиці. Це ми так організували у парку роботу, щоб подарили вам рукавиці, щоб вам стало до всіх, на всі толочки. Друге, потім Руслан, коли ми перейдемо на слідуючий четвер на Дубівці, ви повинні дати трактора, щоб мусор зразу забрати, теж будемо збирати в мішки, щоб не було. Значить, ще ви маєте з собою мати, хто ножниці має організація, ножниці берете двоє-троє, тому що ми постаралися у цьому році, не так, значить, автодор буде працювати до ночі, де теж дорубує там на тій трасі, жодні, всі траси будуть прорізані наперед. Що вже ви не будете чекати, що кущурі зарубають бензопильщики, значить, нам допоміг Дмитро Дмитрович з Генку, 25 працювало їхніх бензопильщиків, кущурізи. У нього всього-навсього 8 чоловік працює в лісі. Але він зібрав по селу всі ті лісники своїх кумів, друзів, щоб допомогти. І я розумію, що це є дійсно керівник, яка є підтримка. Ревно нам десь допомогла 5 бензопильщиків, тому Костюк є для Костюк. А де? Декреті? Треба б він був подзвонив. Я думаю, що він має телефон, чи у нього немає телефону, щоб подзвонити.
значить, то це. Тим сказати треба, щоб на четверо не приїхали ще три, де я їх поставлю, де є ще другу. Да. Або можу в середу завтра приїхати, я ще поставлю одну ділянку, бо я хочу все ж таки, Василь Євгенович, прошу вас, ці два дня використати тут від заправки заходу, аж до великої смуги розрізати, щоб ми тут вже заїзд самі від Фельца, від Кліводина, щоб заїжджали у Кіцмань, там РЕМ і газова, та МНС наведуть порядок аж до великих дерев. Я ставлю завдання, Кліводин, я говорив сьогодні з Ножейкіним, він теж розріже, щоб від естакади вже до заїзду у Кіцмань у нас було розчищено, так як в тому році ми розчистили аж до великої смуги. Тому ці два дня є можливість асфальту до 12 числа, по моїх десь інформації не буде. Тому кидайте сюди людей, не вони це зроблять. Це вам буде по тому і, як кажуть, подяки. І люди будуть казати, що це ви навели порядок. Не будуть казати, що адміністрація наводила порядок, бо все, що на дорогах зроблено хорошо, так кажуть дорожники. Якщо десь щось погано, це адміністрація винна. Це так уже відколи я пам'ятаю. Якщо чесно сказати, то адміністрація не відповідає зовсім за дороги. Але на сесії районної ради ті, що не розуміють, де, бо вони нічого не роблять і не знають, що має робити адміністрація, вони навіть наших обов'язків не знають. То ми вже взяли просто підтримку, тому що розуміючи, що дорожні відділи не можуть це зробити, і вони не шукають нікого, шукають голову обласної адміністрації, голову районної адміністрації, що це вина в цьому. Так само коло міліції. Якщо ви тут виходили не раз, то два прицепи вивезли сміття, де коло суду, і тут аж до музею все зачистили, організовував Олен Валентинович, де казали, по саму стіну це наше, а все решту ОТГ. Ніхто хоче робити. Я думаю, що кожен приємно, коли так само міг сказати і Володимир Васильович, що ми зробили напроти лікарні, Юрій Дмитрович, ті претензії за мене. Ви знаєте, що саме мене дивує і дико для мене, коли господарі живуть там, хати напротив них і смітник, що хоч може голову ламати, він вважає, що це не його. Так само, як дивитися сюди на Суховерхів. Ну вже роздали земельні ділянки. Чого там має ОТГ робити, я маю заставляти і говорити, сваритися з ними, попри ті ясини, як вони мали би кожен проти своєї будинку і своєї території зробити порядок. Навести порядок отримувати у чесному стані. Але люди у нас такі лукаві, що він вважає, він може ще навіть з дому винести сміття і кинути там в канаву. Це не моє, це дорожники, вони собі збирають. І тому ми змушені наводити порядок. Значить, в такому плані ми будемо, як вам краще, з заставної рухатися чи до заставної? Бо в мене список складений так, щоб ви не блудились і не шукали. Я хотів би подякувати, Дмитро Михайлович, вам наперед, але і попросити дві толоці, тому що за той рік я не знаю, чи вам подякували, дякую постійно, бо тому що нема майже такого чи свята, чи толоки, щоб ви не помогли своїм транспортом. Тому нам треба буде автобуси, і щоб ви не казали, що добігаєте без 15:09, у нас робочий час починається цього року, то локи будемо починати 9:30. 9:30 виїзд. Щоб ви не казали, ви маєте прийти до роботи, подивитися, що там включити комп'ютер, можливо, є якась інформація в електронному варіанті передана, так як сьогодні є нарада у 10 годин у обласній адміністрації, голів адміністрації, бо на 8 годину запросили на молитовний сніданок у мармуровий зал. Ну, я не поїхав, тому що ми мусимо займатися районом. Поїхала Галина Георгіївна, але бачу, що після того зразу нарада голів адміністрації, Надія Йосипівна сьогодні проінформувала. Тому у кожній теж може бути якась інформація срочна. Ви приходите, включили комп'ютер, до 9:30 ви в кабінеті, 9:30 ми виходимо, сідаємо і їдемо на колонку. Наша районна державна адміністрація, та й була від того знака, де Кіцманський район, іде там перед нами пенсійні за нами робив. Пенсійні не буде робити, тому що вирубано. Ми йдемо аж до тої дороги, що йде до того підприємця, де земельники починають. Де ж земля? Значить, ви знаєте, де ви починали? Так, від Словбом. Це на цій трасі. Значить, районна адміністрація йде з лівої сторони, з правої сторони йде районна рада і фінуправління. Додатково до податкової. Після того йде цією стороною лівою, якщо їхати на заставну,
іде Держземкадастр, там іде податкова. Після того культура і освіта. Культура та, як ви робили, все, і освіта, але берете під електричну лінію, бо там немає кому. 330-та підстанція, хоч і виселяти треба з Кіцманського району, тому що він не виходить на зв'язок, і Родіон Іванович з ним зв'яжеться. Що він закриває ворота, навіть не виходить на територію району. Як він вважає, що він у Вінниці робить, і він не може нічим не допомогти, ні пущорізами, і навіть він попробує проти себе не зробити порядок. Прям станція є сьогодні, чи немає? Та набрали, говорили з керівником, він казав, що буде. От тоже йому ставити завдання коло прям станції. Значить, і освіта робить до того, Юрій Миколаївич є станція. Значить, Юрій Миколаївич, ви робите від тої електролінії, де було, і до естакади дві сторони. Да. Ви собі знаєте, оце ваше місце постійно. Після того, після вас іде естакада ДЕТ, повністю робить одну сторону і другу. Після естакади йде по лівій стороні, по правій стороні, яких на заставному РЕМ. Ми вже їздили з Валентином Миколаївичем, ви можете в середу починати, і МНС. Ви не будете йти на Дубівецьку трасу, ви будете два дні там відробляти і РЕМ, і цей, і МНС. Значить, Валентин Миколаївич зі мною їздив, є Віктор Євгенович, ви з ними собі зв'язуєтеся, і я би казав, щоб ви у середу починали, середа, четвер, якщо можете, щоб ви навели порядок. Тою лівою стороною буде йти Кліводинська сільська рада, аж донизу до того млина. Той млин, Родіон Іванович, даю доручення, вам можете запалити його, щоб його там його такі російської. Та ви знаєте, хто господар, от знайдіть того господаря і скоріше. Кругом того млина не хоч раз наведе порядок. Бо ми наводили порядок, я там не буду порядок наводити, ви знаєте, чий то млин. Після того торгівля є, так? Торгівля вийдете від автобусної, де в Кліводині, де автобусної, де той хрест. Ідете двома сторонами, в сторону Кіцманя. Там попри ті залізні ті перила, візьмете з собою ножовку, там є 3-4 деревця, і той мусор зазбирати до цього поворота, як на Кліводин, повертає Розбелка. Далі ще пенсійні. Пенсійні є? Хто з пенсійною? Не зрозумів. Значить, пояснення письмове не дасть. Значить, так пише Наталя Михайловна, пенсійний не дасть пояснення. Значить, пенсійні робить трикутники, ті, що є, там вирубано все повністю, мають. Друге, я забув сказати, граблі обов'язково всі маєте мати граблі, тому що та суха трава, сухі бур'яни, ті, що зрублені порослі, ви можете кидати, складати кубками туди, у ту порость, що є, а самі бур'яни все повністю згортати. Після того пенсійного йде управління праці лівою стороною, починаючи аж з повороту, як на це на Кліводин повертати, і центр зайнятості йде від заправки. Ми там розділимо площу. Від заправки захист лівою стороною. Терцентр йде правою стороною від заправки до того будинку, де є, де Пиріжкову там ставлять. Все маєте зачистити. Далі йде ПМСД. ПМСД Мирослав Миколаївич. І аж йдете до того поворота, що йде на Кліводин. Ця траса у нас закривається. По цій трасі, ці всі організації, які я зачитав, значить, вони повинні бути. Технікум є чи немає? Є, так. Значить, йдемо цю трасу. Ця траса, медицина, ми їздили з Володимиром Васильовичем, оце від Кіцманя, від кольця, дві сторони на два дні вам розраховується. Можете за один день зробити, можете за два дні, значить, більше ми не будемо давати, тому що там велика територія, ми з вами ходили. І далі, там вирубано порості, все наведено в порядок, та як вийшли, культура йде правою стороною, освіта йде лівою стороною. І йдете аж до тої дороги, що повертає на Ошиклябі, повертає на Шипинці. Після того протслужба є, я купив. Ви за Якубівську, так. Ні, це вже на другий тиждень, як так. Це вже я говорю на другий тиждень. А медицина, тому що медицина два дні буде тут працювати, тому я. А освіта вже це на слідуючий четвер. Два рази ми будемо по четверга. Я сказав усі, хто має там робити, кого не назвав, вони будуть на всі трасі. Значить, освіта, культура йде до цього. Потім йде протслужба, так як ви йшли від цієї дороги, від Шипинець і Ошиклібів, йдете цією стороною. Там на два дні я вам даю, ви йдете два дні, але ви там маєте навести порядок ідеальний. Аж під ті дерева повністю, щоб
там не було, сказано, щоб вас не перекидати туди. Потім після вас йде центр зайнятості, потім газова, газова служба йде 2 дні туди. Радіон Іванович, ви будете на цій трасі з ними разом завтра, той в четвер. Я зрозуміла, де. Там, де ви були. На Доб'ютя. Так, на Доб'ютя. Туди далі. І потім ПМСД, так як було, з двох сторін ПМСД йде, а цією стороною там йшла почта і йшла Укртелеком, але там не буде скошено до цього четверга, ми не встигаємо, тому ми переносимо вас далі, то тут буде йти терцентр, управління праці, це другий вже, торгівля, пенсійні, санстанція і ПМСД. Оце по приці тополі від цього, від дороги, яка йде на Шопинці, і аж до рибокомбінату. Рибокомбінат є тут чи немає? Ви не сказали, що не буде? Виходить на зв'язок, ми беремо. Ну, рибокомбінат, я йому поставив завдання і бортник. Записуйте, сьогодні його шукаєте і в середу, четвер він починає. Він не був на першому суботнику, бо він мальок за рибню. Ну, він має бути середа, четвер, він має бути там. Вони того року випилили великі дерева. Вони ще думають, що я буду за них зачищати, вже потім все повністю, вони там повинні навести порядок. Далі йде податкова, є податкова. Ви заказували податкові? Ну, це ваше вже прокол. Ну, податкова, знаєте, так, як було податкова, там іде податкова. Ви знаєте, де було податкова? Від рибокомбінату і до нас, до адміністрації. З цієї сторони буде йти фінуправління, і буде йти земельний кадастр і районна рада до Желізної дороги. Після Желізної дороги права сторона, і аж до того мостика, де є мостик, щоб ми не заходили на Дубівецьку, знаєте, де той канал йде? Технікум йде повністю, я даю вам один день, ви вивозите туди людей, щоб не возити 2 дні. Ви маєте навести порядок, там все вже вирубано, все, лише ви зазбируєте аж до кінця. З тої сторони йде від того мостика сюди почта, Укртелеком, другою стороною, йде поліція, прокуратура і виконавча служба. Виконавча служба, є виконавча служба, є, так? Ви починаєте від Желізної дороги, йдете так, як ви той раз йшли, після того йде поліція, після того прокуратура, після того йде цей телеком і Укрпочта. Ото ви маєте повністю все навести порядок. Таким чином ми закриваємо цю трасу і ту трасу. Кого я не назвав, значить буде окремо ділянки виділені, там соцстрах є? Є. Значить, ви зараз залишитеся, я вам дам окремо ділянки, бо значить, плем справа йде, плем об'єднання йде на ці Навалєво, і більше Навалєво ми там не будемо робити. Є у вас голова, от сільської ради хотів сказати вже до ОТГ разом об'єднана, значить, вони собі не наводять порядок, бо то привикли голови деяких сільських рад, що ми маємо навести порядок і маємо їм доповісти, що все наведено порядок. Значить, таким чином. На цей четвер дає Василь Євгенович транспорт, на той четвер дає Руслан транспорт. Значить, оці 2 дні, 2 толоці ми маємо провести на самому високому рівні. Значить, завтра ви мені нагадаєте за вапном Костюку, щоб він доручив, то можна сказати, що більше йому не буду нічого доручати. Доручив, щоб передзвонити. Добре, поки я не передзвоню, договорюсь за вапно, все бездіяльність. Що би не сказав, ви знаєте, я так дивлюсь, що з часом не треба цих відділів, тому що можна лишити 12 чоловік, 15 в адміністрації та й справляться з усією роботою. Тому що кому доручаю, я знаю, що я обов'язково мушу передзвонити, де і сам договоритися, все і по тому, то, що лише не доповідаю вам, що маю це робити. Я йому святого тижня казав, передзвони до Омеляна Георгійовича, договорись за вікно, а я договорив. Значить, завтра ви мені нагадуєте, зараз Руслан возьме листа від адміністрації на 1,5 тонни, готуєте людей, поїдете. Білети, дерева вибуєте вже, ми не будемо вже проводити суботники, це проводять. Друге, ті, хто говорить сьогодні і закидає, бо от шипинці побілили дерева по притрасу, знайшлися ініціативна група розумна, де каже, що це в комуністичні часи білили дерева. Так візьміть вдома, по-перше, якщо ви не агрономи, ті, що говорять, то вони далекі від усього, і від природи, і від усього. Тому що перше, це йде профілактика всіх шкідників і хвороб. Шкідники вже не лізуть з землі на дерево і не пошкоджують дерево, тому що вони на вапно реагують дуже на ізвість, яка от негативно, і тому робиться для профілактики, не робиться лише для красоти. І друге, для красоти. Дає господар, подивіться, кожен, хто не побілив вдома дерева на Пасху, значить, хто не господар.
Хто побілив, я думаю, що кожен з себе вдома біле дерева. І сьогодні, якщо будуть нам закидати, я на це дивлюся, я хотів би подякувати РЕМу, де подивіться, візьміть приклад теж, як лікарня, так РЕМ, побілили дерева, побілили бордюри, все вже навели на високому рівні. Тепер ОТГ побіли з другу сторону, уїзд з цієї сторони, уїзд з цієї сторони. Що стосується на Ошиклібі, значить ОТГ буде робити до сміттярки, далі є там голова поважний Тарас Олександрович Найроби. Робили ми тоді, вирубували порошні, тому що там був наш голова адміністрації. Якщо б йому не було встидно їхати до роботи, то ми наводили порядок. Сьогодні ми там жодного патичка не будемо рубати і не будемо наводити порядок. Є голови місцевих рад, най собі наводять порядок, вони їх люди обрали і вони повинні презентувати. Сьогодні, Родіон Іванович, ви всім повинні головам місцевих рад сказати, що хто ще не знає, я думаю, ви телеграми дали, з 4 квітня у нас толока. І до 1 травня ми повинні закінчити, до 4 травня, я сказав, з 4 до 4, тому що до 9 травня всі святкують, але я думаю, що 1 числа, значить на 6 число буде сімейне свято в Трої, там буде родинне свято Штатси і Троя Фест. Хто побажає почити, ми автобуси закажемо. Оксана Дмитрівна, ви допоможіть там, як провести, тому що це буде обласне свято. Вже я знаю, що ви по цьому працюєте. Значить, виявила область у нас можливість провести родинне свято, яке буде за сауною рухатись у п'ятницю, будуть кіць мені зустрічати, а в неділю будуть проводити там. Ви можете собі відпочити гарно, будуть атракціони, будуть інші, торгівля буде, все повністю та й положено. Ми маємо навести до цього часу порядок, і щоб на Юрія не думати, що це я в знак свого свята роблю, але Юрій завжди переможець, він на білому коні їде, то я думаю, що і ви їдете разом з святим Юрієм, буде вас охороняти. Значить, по цьому я сказав, значить, ще одно, що бензопильщики ми залучимо, ще, якщо у вас є запитання, але я прошу вас, не треба нових мішків. Якщо Іван Семенович договорить, то Іван Васильович, вибачайте. Якщо Іван Васильович договориться, мав красти меню, договориться за мішки, значить так. Якщо ні, то я думаю, що кожен з вас може взяти з дому якийсь мішок старий. Якщо ні, то поїдете до мене, я скажу, би жінка там перебрала потрібні нужні, то вам дасть. Але вам далеко заставно їхати, вам дорожче обійдеться, чим то, що самим знайти мішок взяти. Значить, граблі, мішки і ножниці, одні двоє і одну ножовку. Для чого ножовка і ножниці, я вже вам сказав. Якщо десь не добре урізали ті, хто кущорізами рубав, може десь пропустив 2-3 патички, щоб ви підрівняли, щоб воно виглядало по-людськи, щоб воно дійсно наведено в порядок. Якщо у вас є запитання до мене. Я звертаю увагу на те, щоб ви не забували про свої основні функціональні обов'язки, значить, слідкуйте за контрольними документами, щоб терміни виконання їх були не прострочені, бо це важливо. Суботники – це потрібна річ, але виконання своїх першочергових функціональних обов'язків також має бути виконано. Тому слідкуйте за електронною поштою, слідкуйте за контрольними документами і всі завдання мають бути виконані. Як по основних обов'язках, так і по суботниках. Ви замітили, що я говорив толока, а Надія Йосипна по комуністичному суботнику. Так, ви теж зараз відбувати, що ви кажете. Друге питання, щоб ви не обіжалися, бо тому що перший толок ми не хотіли усіх у газету подавати, тому що проводили коло своїх приміщень. У 10-й годині автомобіль, який є в адміністрації Юрій Іванович, приїжджає за журналістами. І всі, хто де буде робити, весь колектив зафотографують і на сайті буде виставлено, щоб люди бачили, що дійсно хто наводить порядок. І щоб, я думаю, що якщо вже всі керівники, головні лікарі і виконуючі обов'язки адміністрації, начальник поліції, всі працюють на трасі, то вже жодної бумажки у нас на території не кинуть. Будуть дивитися. Якщо закинуть, то я думаю, що є служби, які мали би цим займатися і наводити порядок. Тому для технікума на 9:30 буде автобус у вас окремо, і ви собі туди їдете і зробите зразу відповідь. Один автобус буде на цю сторону їздити, я думаю, що тією своїм транспортом. І два автобуси
ту сторону. Півдесятої, ніхто буде додатково не буде давати автобуси, то я приїдемо, нічого страшного, всі півдесятої виїжджаємо від адміністрації. У четвер. Цей, і щоб ми не збиралися ще раз по толоці на другий тиждень, якщо ви хочете, то ми зберемо, щоб нагадати вам, то я вже вам кажу, що на четвер, слідуючи, півдесятої, ми всі виїжджаємо дружно на трасу, яка буде йти на Дубівці. Всі будуть знати, хто там додатково дещо має робити. Якщо хтось хоче приїхатися і подивитися сьогодні чи завтра, де ваша територія, щоб ви знали, може людей хочете скоріше вивезти, бо то питань немає, Родіон Іванович, я все розкажу, Родіон Іванович вже буде супроводжувати вас. Я не буду мати можливості, тому що в мене запланований день, і сьогодні, і завтра на цілий день є робота. Немає у вас більше запитань? Тоді я вам бажаю гарного тижня, гарної, як кажуть, продовження Пасхи. Сьогодні, я знаю, що у вас настрій такий ще десь святковий. І скажу, що приємно те, що ніяких, не дай Бог, не було у нас зривів, що не було там комусь руку не відірвало, голову не відірвало, бо саме більше, за що ми переживали. Так, Оксана Дмитрівна, будь ласка. Шановні колеги, хочу ще раз привітати всіх з святами і запросити сьогодні на 12 годину на свято духовного співу, яке відбудеться біля пам'ятника Володимира Руска. Значить, якраз до 12 години є можливість вам подивитися, що там на роботі, і в 12 годині ми зустрічаємося коло пам'ятника.